Добрий дядечко чи тітонька в компанії дітей. Їх люблять, їм можна довіряти. На дворі 21 століття українські політики і чиновники не соромляться залучати дітей до політичної агітації та масовок. Деякі, на перший погляд, виглядають досить невинно. Пригадайте, як прем'єр-міністр Володимир Гройсман запросив на робочу зустріч Кабміну 20 дітей. У такий незвичний спосіб він вирішив представити українцям урядові ініціативи щодо захисту прав малечі. Інші ж кампанії викликають моментальне обурення громадськості. Чому ж взагалі не можна вплутувати дітей у політичні ігри, розповість Наталя Волосова. Чернігівська область, Сновська дитячо-юнацька спортивна школа. За два десятки дітей вишукували у шкільному спортзалі. Але цього разу причиною став не урок, а політична агітація народного депутата. Як бачите, маленьких хлопчиків і дівчат вдягли у партійні футболки, чим згодом політик похизувався на своїй фейсбук-сторінці. Користувачів соціальних мереж знімок неабияк розгнівав. Одразу помітили піар на дітях і маніпуляції школярами. О, а коли це політичну агітацію в шкільних і дошкільних закладах дозволили? А ви в курсі, що порушуєте 31 статтю Закону про освіту та Закон про вибори, використовуючи дітей та освітні заклади в агітації та пропаганді? Після громадського обурення Міністерство освіти і науки України засудило вчинок депутата. Відверто зазначили, що не очікували такого у 21 сторіччі. Як сказав відомий французький політичний діяч, якщо ви не займаєтеся політикою, вона займається вами. Але хто ж міг подумати, що у 21 столітті цю аксіому застосовуватимуть відносно дітей? Умовно кажучи, директор школи разом з політиками пішов проти закону, дозволив депутату через дітей агітувати за свою партію. А за статтею 31 нового закону про освіту політичні партії не можуть втручатися у діяльність навчальних закладів, ба більше наголошують, одним з принципів освіти в Україні є незалежність від політпартій. Міністерство засуджує розміщення будь-якої партійної агітації у закладах освіти, проведення політичних акцій та залучення до них учасників освітнього процесу. Просимо вжити дієвих заходів щодо недопущення у закладах освіти політичної агітації, просування політичного брендингу та використання приміщень закладів освіти для розміщення громадських приймалень. Хоча директор спортивної школи виправдовується, мовляв, не знав, що вихованців одягнуть у футболки з партійною символікою. Стоять уже у футболках. Мої дії, підбіжати і зривати ці футболки, я не можу. В Україні парламентські і президентські вибори заплановані на 2019 рік, але передвиборча агітація вже розпочалася, кажуть фахівці. Депутати у гонитві за голосами ладні використовувати усі методи, що найбільше розчаровує навіть дітей. Треба розуміти, що політики агітують не дітей. Політики агітують батьків цих дітей, агітують інших, потенційних виборців, використовуючи дітей. Використовувати дітей у політичних піар-компаніях розпочали ще у 20-му сторіччі. Найвідоміші приклади – діти на руках Гітлера і Сталіна. Та фахівці вважають, що все ж ввів таку практику Ленін. Він оточував себе дітьми, бо боявся нападу терористів. Вже потім це увійшло у практику і стало прикладом класичної маніпулятивної піар-компанії. Коли будь-який політичний діяч фотографується або знімається сюжет на фоні дітей або молоді, він дуже привабливо виглядає для своїх потенційних виборців. Таким чином можна дуже легко маніпулювати дітьми і привернути на сторону своєї політичної сили або на свою особисту сторону потенційних виборців. Випадок з Чернігівської області в Україні не унікальний. Політики не гребували використовувати дітей і у минулорічних піар-компаніях. Мабуть, одна з найганебніших історій, яка викарбувалася у пам'яті українців, трапилась у 2012 році. Дитячий колектив, одягнений у партійну символіку, співає пісеньку «Дядя Клюєв, давай». Це була відкрита агітація через дітей, пригадують експерти. Заборонена політична пропаганда, однак за розслідування якої до цього дня правоохоронці не взялися. Оце, безумовно, вже є відверте зловживання і це, безумовно, мусило б стати предметом для розслідування і реакції правоохоронних органів, я не знаю, Центральної виборчої комісії. Але, знову ж таки, нічого від того не сталося і все, так би мовити, і згасло. Найбільш негативний прояв
якщо так можна сказати, цієї дитячої проблематики полягає в тому, що кандидати використовують дітей для організації технологій сумнівного характеру, з таких сірих технологій, з підкупу виборців, використовуючи дітей. Разом з тим постає питання, що саме мають на увазі під політичною агітацією через дітей. Припустімо, якщо політик прийшов привітати школяриків з 1 вересня, порушив закон. В тому та і вся технологія, тому що законодавство не може чітко передбачити такі випадки і не може встановити відповідальність. Тут принциповим моментом є несприйняття суспільством таких методів, тому що всі випадки не передбачиш чітко законом. Нині законодавство України дає право на агітацію лише повнолітнім. Однак жодного покарання за використання дітей у політичних цілях не передбачено. Захисники прав дітей кажуть, політики відчувають безкарність, тому і маніпулюють дітьми. Народні депутати зробили брудну справу і вийшли сухими з води. За їхні дії зазвичай вигрібають директори шкіл. Це підтверджує ситуація з Чернігівської області. Директор школи написав догану і змушений пояснюватись перед батьками і громадськістю. А винуватець торжества – конкретний політик, який вдягнув дітей у футболки з партійною символікою, сфотографувався з ними, вже готовий до аналогічної поїздки в іншу школу.